При в'їзді до Херсона на трасі розбився новий спорткар – «Лексус», якого взяли на тест-драйв. Загинули всі, хто перебував у автівці – водій, консультант автосалону та покупець. За словами очевидців, спорткар розігнався щонайменше до 200 км на годину і правим боком зачепив узбіччя. Автомобіль занесло, і він врізався деревом. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Гальмівний шлях наразі відобразився на проїзній частині, він не дуже великий. Ну це не значить, що там в нього якась була. Коментувати, що це була швидкість якась там за 100 км, за 200 км, ми не можемо. Це все проводиться тільки експертним шляхом.